Автомобільна дорога Н-09 Мукачево-Рогатин національного значення і одна з основних та найпотужніших транспортних артерій Закарпаття. Однак наразі вона далеко не в найкращому стані. Знаходиться шлях на утриманні служби автомобільних доріг та ремонтується виключно за рахунок держбюджету. Власне, нині на нього жодної копійки державою не виділено. Проте цю дорогу все ж таки ремонтувати продовжать і зроблять це передусім за рахунок дорожнього експерименту. До слова, роботи вже на старті. У четвер, 12 квітня, стартували роботи з дорожнього ремонту на автомобільній дорозі Мукачево-Рогатин в межах Хуцької об'їзної. Тут відремонтують 7 кілометрів автошляху, далі візьмуться дорожники за інший відрізок цієї ж дороги у напрямку Мукачева. Дорожні оновлення підрядники розпочали в Хусті, зокрема від транспортного мосту і далі по об'їзній. Стартували. І продовжимо роботу по поточному середньому ремонту автодороги Мукачево-Львів, яку розпочали ще 2017 року. Протягом цілого року ми зробили біля 40 кілометрів в нижньому шарі. І плануємо продовжити цього року, тільки ще невідомо скільки ми зробимо, поки що там 96 мільйонів. А скільки буде з інших джерел, бо в нас поступлення з міжнародних фондів, з митних зборів, і цю суму ми просто ще не можемо визначити. Ми будемо протягом року продовжувати всі роботи. Я думаю, що в кінці року ми будемо чітко знати результати. Хуцька об'їзна не повністю розбита, тому тут взялися відновлювати більш ушкоджені ділянки, усуваючи ямковість. Зараз в роботі перші 7 кілометрів. У нас конструкція дорожнього одягу така, беремо, розпушуємо 10 см із старого асфальтобетону, додаємо ще 10 і разом з цементом і мульчі ці 20 см ми регенеруємо, робимо основу. В основу закладаємо 8 см крупнозернистого асфальтобетону і покриття 5 см щемя. Щебенево-мастичного асфальтобетону, він досить міцний і надійний. Один кілометр такого дорожнього ремонту в даній місцевості обійдеться в 6-8 мільйонів гривень. Все залежатиме від ширини оновленого покриття. Ширина ж автомобільного шляху Н-09 в межах Хуцького району і аж до Мукачева підлягає під другу категорію, а це 8,5 метра. У нас там по плану 3 кільцеві опорні пункти будуть, це біля рікового моста, це у нас буде перероблено все кільце на ІЗУ, як ми їдемо напрямок Міжгір'я, тому що воно вже в такому технічному стані, що це вже просто жах. І кільце, яке буде поставлено третє, бо там надзвичайно серйозна аварійна ситуація, це вихід з міста Хуста в сторону Бороня, Високирниці і міста Тячево. Роботи на цій ділянці триватимуть впродовж місяця, опісля дорожники попрямують у напрямку Мукачева. Дороги – це наша болюча тема взагалі всієї України, тобто ми гарно бачимо, що у нас разом із снігом сходить і асфальт, і можна, в принципі, ще порадуватися, що зима у нас не була настільки сувора, як минулого року. Я думаю, з міського уряду слідкувати і вибивати з тих, хто має вже ж бути якісь гарантійні умови на дорогу, на якість виконання робіт. В тому плані. Однак порядкування території поблизу об'їзної на цьому не завершиться. Що стосується вуличного ремонту у Хусті, то цього року тут його продовжать. Роботи з вимощування бруківки на тротуарах вже стартували. До прикладу, на Волошина кипить робота. Забрукують до кінця і вулиці Дружби. Також цього року стартують роботи і на Борканюка, зокрема на під'їзді до стадіону. Оскільки ми липень-серпень місяць хочемо відкрити все ж таки нашу центральну спортивну арену, стадіон, і плануємо десь порядка 10 вулиць заасфальтувати в тому році. Завершити нерозпочату вулицю Грушевського, вулицю Німецьку, ну і цілий перелік я проінформую пізніше, коли вже заводи запрацюють на повну потужність, яку ми будемо, так би мовити, робити. Тому що дорога у нас у жахливому стані, я говорю за місто Хуст, не за інше, трошки ми зробили, але це дуже мало і це дуже недостатньо взагалі для міста європейського
значення, яке ми десь називаємо, хочемо його бачити. Найбільш критична ситуація наразі на Львівській. Це одна з найбільших автомобільних артерій міста. Дорожне полотно на ній потребує повного оновлення. Проект є, але має дорогу вартість. У Львівській вулиці у нас вже є проект, є вже, слава Богу, експертиза. Ми оголосили конкурс. Через місяць будемо знати, хто буде учасник. Єдина у нас проблема, занадто мало у нас поки що грошей на Львівську. Проєкт Львівської вулиці у нас складає ні много, ні мало 93 мільйони. Це дуже серйозний проєкт з заміною води, каналізації, газових віток і інших з тротуарами, бордюрами. Але я думаю, що при певних позитивних вирішеннях окремих моментів, так їх поки дипломатично назву, що ми в цьому році хоча б почали відрізок роботи від греко-католицького храму до вулиці Тимирязєва. Щоб цей проект реалізувати, потрібно мінімум 2 роки.